сам привет хотів би вас привітати в Київській лаврі, в Київській мітрополії. І подякувати вам за ваше стояння у вірі, за те, що ви не відреклися від Христа, від своєї церкви, від свого народу, який хоче спасіння, і ради якого до цієї мети ми і є священниками Бога Вишнього і Православної Церкви. Все, що залежить від священачалі Української Православної Церкви, ми підтримуємо Святе Духовенство. Розуміємо, що в одну мить не можна все відновити, але саме головне, що ви зробили. Що ви своїм життям і своїм прикладом показали, що незважаючи на те, що ми втратили храм і рукотворення, але ми не втратили людські душі. І я думаю, що навіть земні оцінці такі, пройде небагато часу, якщо Господь дасть життя, то буде правильно і оцінено ваш подвиг, ваші поступки, ні вам, ні вашим дітям, не буде соромно за ваші поступки. Поблагословимо Блаженнішого митрополита Онуфрія, нашого предстоятеля, у нас з'явилася можливість вам допомогти церковною утварю. Хто просив престоли, те, що ми можемо, ми сьогодні передаємо вам, для того, щоб ви поступово відновлювали і ту зовнішню красоту, яка потрібна нам, тому що ми люди земні, і нам потрібне відображення райської красоти тут на землі, коли ми осячимо храм, і пам'ятаєте, які там є чудові слова про храм, що храм якраз відображає те небесне царство, яке чекає нас в інбутті. І тому храм має бути красивим, але треба завжди пам'ятати, що ми всі лишились катаком. Інколи Господь нам дає ще таку можливість туди ще заглянути не просто думкою, не просто читаючи історію, а інколи і своїм життям. Але все, що від нас залежить, ми підтримуємо всіх людей, своє духовенство, український народ і ваші парафії. Ще раз передайте від імені Блаженнішого всім благословення, всім вдячність і з побажаннями, щоб наступаючий Великий Піст був благодатним, спасительним і дав внутрішню радість через скорботи, через таке інколи стіснення нашого земного життя, але в цьому народжується душа. Душа народжується в стражданні. Це реальність, це досвід нашого життя. Тому я всім вам вдячний і передаю Євангелія. Такому утрі це те, що необхідно для вас і що ви просили для того, щоб знабити ваші храми необхідним для вашої життя. Дорогий владика Антоній, від імені наших преосвящених владик, дозвольте вам низько вклонитися в Блаженнішому за ту милість і любов до нас, за підтримку, якою ви нас опікуєте. Тому що Рівненська Апельська єпархія – це дві єпархії, які на сьогоднішній день можуть хвалитись не можна, але не один священник нас не перейшов. Подякувати Богу. Да, подякувати Богу, владик, що ніхто не перейшов. І на сьогоднішній день це для нас дуже велика втіха. Ви трудитеся, допомагаєте для нас. Ми вам бажаємо від душі, щоб Господь вам повертав старіці здоров'я на цій благодатній ниві і просимо ваших святих молитв, наближаючися піст, щоб Господь нам допоміг теж нести наш хрест. Дякую, Господь.